Це відділення пенсійного фонду на Майдані Волі 3 у Тернополі. У черзі на прийом з питань виплати пенсій ми нарахували 23 осіб. Тернополянка Ольга Прокопишин прийшла, аби дізнатися, яку пенсію отримуватиме після перерахунку. Її обслуговує головний спеціаліст відділу прийому громадян Ольга Мельник. Пенсія становила 1985-89, збільшила до 2000. На 14 гривень 11 копійок. Ольга Прокопишин розповідає, має понад 30 років трудового стажу. Як можна на таку пенсію прожити нам? Заплатити квартплату, купити ліки. От зараз я була після операції. Це ж теж операція. Гроші коштує. Лікарства всі за гроші. Маю глаукому, допустим. І це лікарство, я щомісяця трачу на лікарство, на капання очей, я трачу 500 гривень. Маю 102 гривні в кошельку. Як це можна жити далі? Сьогодні в області є 289 тисяч пенсіонерів, каже начальник обласного управління застосування пенсійного законодавства Світлана Руцька. Вона розповіла, кому перерахують пенсії. Ті люди, які отримували пенсію в мінімальному розмірі, відчують це підняття на 67 гривень. Також відчують підняття ті люди, які отримували пенсію в максимальному розмірі. Вони отримували 14 970 гривень, тепер будуть отримувати 15 640 гривень. Такі категорії осіб, жінки 30 років, чоловіки 35, будуть мати пенсію не менше 2000 гривень. Ті люди, які ще мають надбавку за особливі заслуги, будуть мати ще зверху цю надбавку за особливі заслуги. Це вже в відсотках від прожиткового мінімуму, чи від 20 до 40 відсотків. За словами Світлани Руцької, перерахують пенсії також інвалідам війни та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Таке коло осіб буде мати право на перерахунок пенсії від п'ятикратної мінімальної заробітної плати відповідного року за відповідною формою. Всі масові перерахунки відбуваються автоматично. Індивідуального звернення особи не потрібно. Все буде проведено в автоматичному режимі. Головне, щоб людина підлягала цьому перерахунку. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.